Рік тому ми з вами зустрічалися в Гуті, і здається, що це було за іншої історичної епохи. Світ змінився, змінилася Україна, яка також змінила світ своїм протистоянням, цьому жахливому нападу. Ми всі опинилися в підручнику історії, і причому пишемо ці сторінки також всі ми, кожен з нас. Сказати, що роботи вам додалося, це нічого не сказати. Сказати, що відповідальність зросла, це також буде занадто слабко. Міжнародна підтримка України, санкції проти агресора, постачання зброї та гуманітарної допомоги, піклування про наших вимушених переселенців у різних країнах та інформаційна місія – розповідати, переконувати, протистояти пропаганді. Зараз це все ваша щоденна праця, і я дякую вам за неї. За ці місяці протистояння ми всі в Україні зрозуміли, що все можливо, якщо докладати надзусиль. Так само і дипломатичний фронт часто через надзусилля стає потужнішим. Тож давайте не зупинятися, а використовувати цю міць на користь Україні і нашим людям. Дипломатія творить історію, і нині її ваш час. Зараз є можливим написати історію України і світу такою, щоб ці підручники читали із захватом. Дуже дякую.